Українська Правда заявила, що отримала своє розпорядження нові розшифровки розмов операції Мідас. В одній з наведених розмов там навіть спілкуються Тимур Міндіч і Сергій Шафір, і це виклала вже Українська Правда. Це колишній перший помічник Зеленського, який до того працював продюсером і директором «Квартал 95», і співвласник і друзяка Зеленського Міндіч, Тимур Міндіч. І вони обговорюють певного Льошу, якому намагаються офіційно та неофіційно зібрати гроші на заставу, Вову та Андрія, а ще будівництва маєтків. І про Олега, який посилився під час війни і може вирішувати питання. Мова йде про Чернишова, це про гроші. Мова йде про Зеленського і Алібабу, він же Андрій Борисович Єрмак, це про маєтки і про все інше. А ще мова йде про Олега Татарова, який посилився. Скажіть мені, будь ласка, це взагалі, от те, що от зараз оприлюднює Українська Правда, воно буде просто мати розголос і суспільний резонанс, але ніяких наслідків? Чи все ж таки які наслідки будуть? Бо те, що там звучить, це відверте визнання того, що вони є організованим злочинним угрупуванням. Всі разом. І, до речі, більше Зеленський не зможе сказати, що він нічого не знав. Бо ця розмова, яку озвучила Українська Правда, говорить про те, що Зеленський був в курсі всіх справ. Але дещо не хотів вирішувати, дещо намагався відсторонитися, щоб не замаратися. Не проти, але не замаратися. То скажіть мені, будь ласка, якщо ОЗУ керує країною, то які перспективи України? Гарне питання, але перше, номер один питання. А звідки Українській Правді ці плівки? Тут же є припущення. Хтось каже, намагається сказати, це не НАБУ їм злило. Ні. Це Міндіч сам злив, тому що йому не подобається. Міндіч сам себе писав, чи що? Посміємося, чи що? Міндіч сам себе писав? Пане Сергію, чесно, я озвучую версії. Так от, задаємо питання, що стосується спроможності певних правоохоронних органів, називаємо так, спецслужб, щодо збереження інформації на користь таємниці слідства. Нема з чого? Нема. Ми маємо величезну прикладі, починаючи там ще з 19-го, з 20-го року, як виток інформації, ті справи, які були закритими, чомусь попадали до певних безпосередньо джерел, які потім це використовували в відкритому просторі. Значить, перше, організація, яка призначена для розслідування і захисту інтересів держави, що стосується боротьби зі злочинністю різного напрямку, не може виконати прості речі, що стосується збереження державної таємниці. Наступне. Кому вигідна ця інформація і яким чином вона діє? Звичайно, можемо сказати, що це дуже достатньо вигідно для опозиції. Теоретично, ми розуміємо, що опозиція має гроші, яка викупає або має своїх представників в цих спецслужбах, які цю інформацію зливають. То ми тоді розуміємо, що ніякого державницького підходу в цих спецслужбах немає, а є лобіювання інтересів певних людей, які за це платять великі гроші. Наступне, що стосується спроможності цієї організації, яку ви перерахували. Знов таки ж, головний редактор Української Правди, які себе позиціонують, що вони такі борці за правду, що вони такі непідкупні, тоді береш руки в ногу і йдеш безпосередньо до того самого СБУ чи іншої організації, викладаєш ці плівки і кажеш, ось є інформація, прошу порушити кримінальну справу. Але цього не робиться. Бо комусь достатньо вигідно розхитувати ситуацію, але не нести відповідальність за цю інформацію, яку вони випромінюють. Якщо вони свідомі громадяни, вперед до Генеральної прокуратури пиши заяву. А якщо ви не свідомі, то ви розхитуєте ситуацію. Я не захищаю наразі владу, просто я кажу, наскільки влада слабка, що ті, хто призначені для охорони інтересів держави, просто за якісь там, за гроші, чи просто там з політичних вподобань зливають інформацію. Але ж це абсолютно недопустимо. Наступне, що стосується спроможності влади, оцих перерахованих вами людей. Проблема ж полягає в тому, що всю відповідальність за ситуацію в країні під час війни веде той, кого обрав український народ. А Володимир Олександрович завжди уникає будь-яких, взагалі, згадувань
Він взагалі, знаєте, обходить це якоюсь там 10-ю дорогою, коли питання все суспільство розмовляє про приклади корупції, про порушення величезної кількості законів. До речі, він же ж у нас гарант Конституції і гарант дотримання всіх законів в Україні. Він взагалі про це не говорить і це обходить. Так само, як питанням про мобілізацію, то президент у нас про мобілізацію чомусь завжди не говорить нічого. Він, мабуть, не вчив або не читав статтю 11 закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, там, де чітко визначені його обов'язки. І оця от проблема полягає в тому, що люди, які керують нами, займаються тим, чим їм подобається, а не тим, чим передбачено законодавчою базою країни, і те, що чітко прописано як алгоритм дій під час ведення бойових дій країною та й в мирний час. Дивіться, але ж це ж не єдина проблема, яка завдяки цим плівкам стала відома. Тому що взагалі мене завжди дивувало, що у нас одні можуть отримати плівки, інші ні. І дивіться, я теж можу отримати деяку інформацію через комунікації, але мені здається, не потрібно отримувати, потрібно їх оприлюднювати. Чому самі бояться викласти ці плівки і показати, що відбувається? І все, і не буде питань. Але ж ми спостерігаємо геть іншу ситуацію. Так от, на плівках фігурує ж Умєров і Міндіч, які доволі близько і довірливо спілкуються. Більше того, пане Сергію, з цих плівок стає зрозуміло, Міндіч має долю в Фаєрпойнті. І це вже, беззаперечно. Тимур Миндич, да мы продержимся 10 дней. Это сколько вы дадите нам денег? Рустем Умеров, 311 ярдов – это все. На нас, на тебя сейчас скажу сколько. Це для розуміння про високі стосунки. Це друзяка президента вимагає у міністра оборони, і той вимушено дає гроші на його компанію. Міндіч просить Умерова прискорити виділення грошей на ракети Firepoint, а також сплатити бронежилети іншої фірми, якою він каже. Про це, до речі, писали раніше і повідомлялося найраніше на плівках, але Умєров каже, що да, допоможемо, і на прохання Міндіча займатися переговорами про покупку частки Firepoint інвесторами з Близького Сходу теж погоджуються. У нас Умєров підпрацьовує промоутером у Міндіча. Це згідно цих плівок. І ще один момент. Міндіч дуже незадоволений тим, що міністра оборони Умєрова тоді хотіли поміняти на Шмигаля і не дає цього робити. В мене питання. У нас друзяки президента і його співвласники по квартал 95 так потужно впливають на державну політику? І що тепер будуть розповідати ті, хто казали, що ні, Firepoint просто потужні генії, просто так склалося, що на них держава гроші дала, що держава переконала іноземців вкладати в них не в КБ «Луч», не КБ «Південне», а саме на приватну компанію, яка має відношення до Міндіча. То що ми спостерігаємо? Хтось заробляє на крові і на війні? Це вже давним-давно зрозуміло. І ви спитаєте, чому саме так? Мабуть, проблема полягає в тому, не тому, що ти друг президента, а тому, що в свій час ти каву носив одному з олігархів, який потім зліпив цього президента. Все достатньо просто. І тому і поведінка така, що він себе веде достатньо зухвало. І подивіться ж, перша реакція президента, коли була ситуація по витоку цієї інформації. Що він зробив? Він моментально позбавив громадянства людину, яка була замішана в величезних корупційних скандалах, пов'язаних з розкраданням грошей під час війни. І, на жаль, люди, які оточують президента, вони грають свою гру, вони розуміють, що, можливо, їхній час швидко закінчиться, хоча вони роблять по максимуму, щоб це продовжилось достатньо довго. І треба наїстися так, як тим зеленим спанієлям. Ой, що вам сказати на все це? Всі все розуміють, але влада робить вигляд, що все добре. І взагалі, не так все погано, як всім здається. Це нормально для влади, це нормально. Але
Попри те, ми чуємо інші заяви нашого верховного головнокомандуюча і президента. Путін планує оголосити мобілізацію. Маємо документи Генштабу РФ. Путін планує наступ та готується розширити мобіляційні процеси в Росії. Це заява Зеленського, це його пряма мова. Ну, це добре, що наш верховний головнокомандувач знає, що планує Путін. Цікаво, чи знає він, що робити у відповідь, і чи буде він це робити? Чи буде він розширювати мобілізаційні процеси? І взагалі, от я хочу спросити вас, як людину з академічною освітою, профільною академічною освітою, як варто реагувати на цю інформацію, розуміючи можливі сценарії саме владі? І хоча, до речі, з точки зору Зеленського, він може запилити зараз відосик і записатись про травневі шашлики. Ну, до речі, в кінці тижня це буде вже актуально. Гарне питання, дякую. Ну, тут проблема полягає в тому, що президент абсолютно не хоче говорити на непопулярні речі, і які є достатньо серйозними проблемами в державі. Він просто цього уникає. Президент безпосередньо займається чим йому вигідно, і про мобілізацію ані пари з уст. І знов він не виконує обов'язки відповідно статті 11 закону про мобілізацію, а делегує безпосередньо, називаємо так, що в нас з мобілізацією буде займатися тільки міністр оборони. Міністр оборони я радісно бере під козирьок, каблуками клац і вперед. Але проблема в тому, що воно само не спрацює. Навіть якщо Міністерство оборони буде насичено одними геніями і супер-вундеркіндами, воно не спрацює, бо система мобілізації працює в масштабах держави. І коли Верховний Головнокомандувач, коли центральний орган виконавчої влади, коли підприємства, установи, органи місцевого врядування в цьому напрямку не працюють, то військові можуть перейменовувати ТЦК 25 разів. Можуть міняти керівництво ТЦК 25 разів, але при відсутності мотивації населення і пропаганди, яка мусить піднімати рівень довіри до військових і безпосередньо ті, хто захищають їх на фронті, весь український народ, цього немає. Тому ситуація про говорить правду президент достатньо виглядає смішно, бо він не говорить правду. Він про це взагалі не говорить. Він говорить будь-про що, він говорить про загрози росіян, про їхні спроможності, але абсолютно не займається підняттям рівня спроможності України, аби протистояти цій довгій, стратегічно довгій затяжній війні. І зараз уже війна йде на рівні, знаєте, такого економічного і демографічного виснаження. А у нас взагалі про ці питання ніхто нічого не говорить. Але в певних моментах здійснюються певні такі шикарні виходи, коли от треба заробити собі піар-плюсик. Випускає молодь, яка працює в своїй більшості на підприємствах оборонно-промислового комплексу, молодь виїхала, підприємства втрачають свою спроможність в кількісному розумінні по випуску певної продукції. Це як називається? На піарі запрацювала, а державу підірвали? Тому бачите, хто про що думає. Якби думав про державу, то, мабуть, таких заходів би не здійснив. А коли думає про власний піар, то абсолютно не чекати на державу. На жаль, так.